Так, з вами ваш власний окей Олег Кудрін. Тиждень, що минає, був дуже зручним для теоретиків кремлінології та практиків путінографії. Тому що президент Росії за 4 дні мав 3 зустрічі з 3 президентами 3 різних типів. Отже, понеділок, Франція. Таке враження, що Макрон затіяв гру з Трампом. Хто з них спритніше приборкає московського ведмедика з ракетно-ядерними пазурями, ставши тим самим президентом світу number one. Дивно, як досі такі дорослі хлопчики не розуміють, що це не їхня пісочниця, це безнадійно. Диктаторів неможливо ні приборкати, ані умовити. А скільки, щоб вони не казали, не обіцяли, це тільки слова, або французькою «паролі, паролі, паролі». Отже, Парижу час би усвідомити, що таке кремлівська демократія. Ліберте, егаліте, Путін не те. Як досвідчений резидент і президент, Путін жодного пароля не видав. А коли щось не так сказав, то офіційний сайт Kremlin.ru в роздруківці його слова підправив. В середу ж Путін відправився до Гельсінкі. Всі пам'ятають, що протягом 20-го століття Фінляндія двічі налила сала за шкуру московським окупантам. Але не можна забувати, що після того були 50 років радянської фінляндізації Фінляндії. І це досі дається в знаки. Так, Суомі – демократична, високорозвинена держава, але у відносинах з Росією підкреслено нейтральна та прагматична. Провівши чергові переговори з президентом САУ лінійністю, Путін завжди радісно про це говорить, і всі до цього звикли. А от до чого не можуть звикнути фіни, так це до путінського кортежу, який збиває графік руху міського транспорта. Ну і традиційне запізнення, яке фінські ЗМІ дотепно назвали «товарним знаком Путіна». От кому я співчуваю, так це нашим братам-пікетувальникам Гельсінки. Ну та нічого, тим веселіше було співати відому пісню «Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла». Щодо Мозамбіку, то його в РФ особливо люблять, хоча б за герб та прапор, на яких зображений головний російський винахід 20-го століття – автомат Калашникова. І от президент Мозамбіку Філіппе Ньюсі зустрічався з Путіним в четвер та провів переговори. Африка – континент майбутнього, за який сьогодні точиться боротьба між багатьма гравцями. Останнім часом і Росія туди пнеться – потугами путінського повара Пригожина та його ЧВК Вагнера. Вони вже залишили свій кривавий слід в Центральноафриканській республіці. А тепер є великий ризик, що полізуть і в Мозамбік, зокрема в провінцію Кабу-Делгату, багату на вуглеводороди, де останніми роками точився громадянський конфлікт. А гарматне м'ясо – це те, що Москва ніколи не жалкує. Родзинка наостанок. Президента Ньюсі восени чекають вибори. Справжні, порівняно з Росією. Отако. А ви кажете Африка. Отака цього тижня в нас вийшла Афанана. І буде продовження. 24 жовтня в Сочі пройде перший саміт «Росія-Африка». Туди приїдуть лідери 41 африканської держави. Всього буде близько 9 тисяч учасників, крім офіційних делегацій, представників бізнесу. Звісно, в цьому є присмак помпезності – розпиляти побільше коштів, як зазвичай буває в таких випадках. Але й профіти зрозумілі.
для внутрішнього ринку. Кремль розказуватиме власному населенню: «Егей, ми знову усюди в світі!» Для зовнішнього ринку. Однієї Сирії Кремлю вже замало. Він планує влізти де тільки може в світі, аби наробити побільше майданчиків для переговорів, для тиску на тих же Трампа та Макрона. Мовляв, без нас тепер ніде нічого не зробиш. Інша справа – чи вистачить Росії на це крові та коштів? Та терпіння власного населення. Побачимо і побачимось. Ваш власний окей, Олег Кудрін.